сьогодні будуть прийняті визначальні рішення по відношенню до України щодо долучення України до спеціальної програми Enhanced Support, де будуть створені 4 трастових фонди, які допоможуть вирішити питання України як в плані логістики, комунікації, кіберзлочинності, питання соціальної реабілітації поранених і інші питання, які сьогодні є пріоритетними в нашій співпраці з НАТО. Окрема частина була приділена воєнно-технічній співпраці, і також в декларації буде зазначено, що і НАТО само, і воно підтримує двосторонні рішучі дії країн-членів в забезпеченні підтримки військово-воєнно-технічної для України. Я думаю, що це саме те, чого ми чекали.